тільки вже піднявся, щоб піти, і чую собачка гава-гава, і з того боку починає працювати крупнокаліберний кулемет ДШК. Там десь іде бій, тут дрони над нами, і наді мною завіс дрон, дуже низько завіс, він десь над деревами був. Я лежу, просто вжимаюсь в ту землю, і знаєш, таке, вже так якось дуже не хочеться, бо пішли такі думки, от ті всі відосики в пам'яті спливають, коли там гранату збрасують, там все. Вітаю всіх, шановні, ми в Кривому Розі. На моїй батьківщині, на батьківщині нашого доброго друга лісника, з ким ми сьогодні зустрілись. Друже, слухай, коли ми з тобою познайомились, ти був мисливцем. А наступного разу, коли ми побачились, ти вже був снайпером. Зараз ми з тобою зустрічаємося, ти розвідник. Розкажи про цей такий цікавий шлях. Почалась повномасштабка, і коли я тільки йшов до армії, один мій друг, який вже, ну, він професійний військовий, він мені дав пораду, щоб я йшов або в снайпери, або в розвідники. Тому що вже, ну, за віком, він каже, у штурмовиках буде дуже важко, це по-перше. По-друге, він дуже хоче зі мною зустрітися після війни, тому він сказав, що снайперів і розвідників, їх трохи більше бережуть, так би мовити. От. Більше ризиків у штурмовиках загинути або затрьохсотитись. От. Тому, коли я спочатку прийшов, був просто стрілець, все, але коли запропонували, запитали, хто хоче піти спробувати себе в снайперах, звісно, я скористався цією нагодою, прийшов, такий коротенький відбір. Відбір – це дуже умовний, того, що в умовах війни, ну, розумієш, снайперів набирали за потреби. От потрібно нам, потрібно відділення снайперів, все, значить, треба набрати, там, щоб нас було там 10-ро. Людей там, і скільки-то. От. Командування запросило професійних снайперів, ті прийшли, провели співбесіду, от, потім відібрали, наприклад, 10 там 4, ну, а потім вже поїхали на полігон, і там трохи тести вже були. До речі, то, що я був мисливцем, це відіграло вирішальну роль ще до полігону. Ну, і на полігоні, в принципі, як мені вже трохи згодом вже сказали, там також я себе непогано показав, хоча я на співбесіді трохи збрехав, того, що до повномасштабки я з нарізною зброєю не мав справи взагалі. І з оптикою не стріляв, але трошечки довелося збрехати. От. Ну і, в принципі, всі були цим задоволені потім. От. Ну, а на той час до мене, ну, як ти в армії, до тебе, тобто я просився в розвідники, але зразу мене не взяли. Ну, виявляється, про мене не забули, до мене постійно придивлялися, от, хто я, що я, наводили справки. І, в принципі, згодом вже мене запросили і в розвідку. Але так сталося, що одразу в розвідку я не попав, тому що я вже в складі окремого снайперського підрозділу був відкомандирований тоді на Херсонщину, на бойові виходи, а розвідники, вони поїхали по своїх справах. Коротше, спочатку не зрослося. І лише згодом, коли я повернувся з першого відрядження, знову повернулися до того питання, мене знову запросили розвідники. Я вже був переведений на посаду снайпер-розвідник. І тоді почалося там злагодження, підготовка, але знов-таки це війна, нам багато часу не дали. І от 31 грудня 2022 року ми тоді в складі цього розвідзводу виїхали вже за бойовим розпорядженням. Тоді то був запорізький спочатку напрямок. Ну і те наше відрядження, воно затягнулося на цілих 6 місяців. І ми були потім і на Авдіївці, і на Херсонщині вже працювали. І складність, вона в мене, ну, от постійно позростаючий. Вона постійно підвищувалась, складність її роботи. От. Ну от, якось так. А тепер я просто розвідник того, що так сталося, що довелося переходити з однієї бригади в другу. І під час переводу, звісно,
вся наша, все наше озброєння довелось просто здати. Ну, залишити на старому місці служби. Угу. На новому місці служби вже вакансій снайпера не було. Можливо, вони і будуть, тобто, ну, поки що так, поки що не було. І просто я зараз просто розвідник. Розкажи про такі випадки з роботи, які, можливо, запам'яталися найбільше, які були б найцікавіші нашим глядачам, тим, хто нас буде читати, можливо, на сайті, тим, хто буде переглядати цей матеріал. Робота, вона робота. Ти, ну, от, наприклад, як на Дучанах. Так, да, можна розказати, там була ціла операція, коли це було в листопаді минулого року, виходить, коли, ну, 2022-го, коли звільняли дучани, нижню їх вже половину, і тоді у складі снайперського підрозділу в нас було завдання зайняти позиції свої і відстрілювати, ну, все, що, як я казав, все, що буде вибігати. Але туди ще було потрібно зайти, заходити треба було впоночі, і тоді там були ще розвідники, вони нас завели туди. От, це було дуже цікаво, ми спускалися цими по селу городами, постійно короткими там перебіжками залягали і так далі. Це ще було темно, а ми тоді вже підійшли близько до моста, от, ну, метрів 100 до нього лишилося, перебігли через дорогу і залягли під кущами на краю поля. І розвідник каже, я буду заводити по двоє далі, ну, на наступну точку. Каже, він взяв двоїх, вони пішли, і він каже, за хвилину наступні двоє-троє видвигаються. Ну, я вже приготувався, я вже піднявся, щоб вже за кустом, значить там все тихо. А з тим розвідником, ним була маленька собачка, така якась шавочка, ну, з села приблудилася. От. І ми чуємо, я от тільки вже піднявся, щоб піти, і чую собачка, гава-гава, і з того боку починає працювати крупнокаліберний кулемет ДШК. От, і ми попадали, і виходить так, що от ці от кулі, трасуючі, вони так пролітають, воно кажеться, що вони повільно летять. Хоча нас, ну, на самій справі вони та швидко, ну просто що так от вони поруч щолкають, пролітають, і так дивишся, така краса, коротше, так красиво. Здавалося б, так. Да, от. А хлопці, які були якраз вже там перебігли, там взагалі укриття в них таке було дуже-дуже. Ну, які там маленькі, там за бруствором вони. І цей хлопець один каже, я, каже, я лежу на спині, каже, вони наді мною, каже, пролітай, каже, красиво, але страшно. От. Ну і потім ми тоді, значить, ми зайшли, вийшли на точку вже без пригод, в принципі. Зайшли, вдягнули нас халати, заповзли з напарником. Ну, ми там по двоє, двойка там, ми з напарником зайняли свої позиції. Я в кікіморі був. Все, проміряли дистанцію, я склав вогневу картку, ну, все як положено там було зробити. От. Ну і стали чекати вже, коли вже все почнеться. І тут ми чуємо, що там десь іде бій, тут дрони над нами, і наді мною завіс дрон, дуже низько завіс, він десь над деревами був. Я лежу, просто вжимаюсь в ту землю, і, знаєш, таке, вже так якось дуже не хочеться, бо пішли такі думки, от ці всі відосики в пам'яті спливають, коли там гранату збрасують, там все. Починаєш думати, чи добре я замаскований, я починаю думати, що в мене кікімора закоротка, що в мене ботинки чорні, і що їх, може, буде видно там звідти. І тут по рації мені напарник каже, це наш дрон. Я кажу, блядь, кажу, не могли вони раніше сказати, кажу. Отак він наді мною повисів там хвилин 20. От. Ну там наших було багато дронів, і ворожі були, ну вже нам потім передавали, що наша пташка, не наша, але там така була інтенсивність дій, що за штабу нам не завжди встигали передати просто, як змінюється вся та ситуація взагалі. От. Ми там своє, що потрібно було, все відпрацювали, а потім в нас просто пропав зв'язок, тому що в нас сіли рації, ну, ми не знаємо, що робити. Тобто останнє ми виходили вже, коли бій прийшов далеко, вони вже, він вже був на околицях самих дучан. От. Ну, що будемо робити? Ну, я кажу, я не знаю, будемо виходити потрохи, але давай, кажу, дочекаємось, хай трохи почне тімніти. Ну, може, за нами хтось прийде, бо хлопці були наші трохи далі, може, будуть іти. Ми їх не дочекались. Ну, вирішили, давай вийдемо, давай. Але, я знаю, позаді нас була наша арта стояла. Ну, будемо зараз виходити, щоб нас не постріляли теж, бо предупреждали їх, ні, там про нас, я ж, ми цього не знаємо. Ну, вийшло, там нікого не було. Підходимо, там, де ми під кущами речі залишили, речей нема.
Напарник такий: а, блін, їх покрали, там туди-сюди. Кажу, стой. Кажу, в мене рюкзак такий, кажу, він вже шитий-перешитий. Кажу, якщо б щось хотіли, вони перетрягли просто і все, рюкзаки покидали. Кажу, ні, наверное, хлопці йшли, забрали. Кажу, а що нас не? Ну, чого вони нас не погукали? Що будемо робити? Ну, судимо, ну, чекаємо. Ну, місяць вийшов, там вже все. Ну, що? Та хоч би що. Давай пішли, знаємо, де ми точка була, знаємо. Давай виходить, тут нас гукнули. То вже наші були хлопці, вони зібралися, ми останні. Прийшли, ну, командир такий: ну що, давайте перекуримо та і будемо далі йти по маршруту, виходить оттуда. Давай. І тут ми тільки закурюємо, а ми там були, ну так, під деревами, така невеличка там посадочка маленька, ну і кругом поля. І тут я такий повертаю голову, о, кажу, як красиво, і такі якісь виходи. І тут воно як влупило, коротше, по полю. Ну, ми почули спочатку виходи нурсів. От, ну, ракети з вертольоту, коротше. От. І вони почали біля нас там на метрів за 50 просто зривати. Ми попадали, так що там аж, ну, хто куди, хто як стояв, так і попадав, коротше. І от це вони обстріляли, потім вертоліт ушов, там, ну, він, виходить, він, в принципі, не над нами ж був, він трохи далеко. Ми поняли, що нас зрисував кацапський дрон, просто передав інформацію. Ну, і ми такі, знаєш, так, хвилинка така тиші. Потім боржали, коротше, все, вже покурили. Ну що, ні, треба ще перекурити. Перекурімо. Ну і далі ми біжали, і той дрон на нас, в принципі, далі наводив в арту. Ну так, не дуже точно, але трохи було так весело. От, поки, я так розумію, поки його не збили. Ну і все, потім ми повернулись вже на місце забазування. От. Ну і всі мокрі, холодні, голодні. Вже нас там чекав, хлопці там розвідоси, вони зварили супчика гарячого, то було дуже доречно, ми обсохли. Але нам тут же ж передали інформацію, щоб ми не дуже розслаблялися, бо через там кілька годин нам знову виходити, знову на ті ж самі позиції. Ну, трохи відпочили та і потім пішли. Ну, а наступного дня вже, в принципі, не дуже було і цікаво. Ну, трохи знайшли там брошений кацапський там забазування, коротше. Трохи, як кажуть, там підтрофеїлись. От. Ну, то, в принципі, і все. І вже ми потім ще довго, ми вже, знаєш, лягали спати якби на нулі. Ну, наші позиції були, да. А прокинулись ми вже в глибокому тилу, того, що вже тоді кацапи почали тікати з Херсону. От. І наші війська вже просувалися далеко, вперед. От. Ну і нас, в принципі, потім повернули додому. Тобто це така історія, як ти застав, як саме для тебе був перебіг подій на Херсонщині, коли кацапи звідти тікали? Ну, я застав, так. Да. І це от саме якраз, це був 100% снайперський вихід, коли довелося і поповзати, і залишитись наодинці, і ми приймали самі рішення. В принципі, так, нормально. Як часто такі ситуації зараз у тебе? Зараз вже, коротше, просто я потім попав вже в розвідку, а там командир такий, він, ну, йому дуже велике спасибі. Таких ситуацій у нас вже не було. Того, що всі задачі ретельно планувались, перепровірялись, вони оспарювались, якісь дурні прикази, всупереч там чомусь. Цей наш командир, він нас дуже береже, хлопців. Він сам спочатку зайде, понюхає, подивиться, чи стоїть туди, чи варто туди лізти, чи не варто туди лізти. Ну, все робилось для того, щоб ми не лишились ані без зв'язку, ані без підтримки. І завжди в нас вже, навіть якщо в нас немає зв'язку, там, наприклад, із штабом, то в нас є взаємодія із тими підрозділами, які стоять праворуч, ліворуч, там, де ми будемо працювати, які поруч стоять. Ми заздалегідь з ними налагоджили зв'язок, систему там свій-чужий там, і так далі. От. То таких дурних ситуацій вже не було. Таке питання до тебе. Як ти вважаєш, чого люди не розуміють у розвідці, не розуміють взагалі у війні цивільні люди? Про що ми забули, чого нам не вистачає якої інформації? Я так думаю, що більшість людей думають, що війна – це саме от взриви, постріли, там якісь бойові дії, там постійно в окопах і так далі. Але це, мабуть, лише третина. Бо є ще такий момент – це як твій побут. І неважливо, де ти знаходишся, чи ти живеш постійно в бліндажах, в окопах, чи ти десь відпочиваєш в якому-то селі, все починається з побуту. Куди б ми не приїжджали, вдається зняти якусь там хату або орендувати, зараз і таке є, да.
або там голова сільської ради просто дає хлопця, отут живіть. І починається саме от побут. Навіть на бойовий вихід ти думаєш, що тобі з собою взяти, що ти будеш їсти, що ти будеш пити, зважуєш буквально на вагу своє спорядження. От. Це побут. По-друге, це ще і побут такий складний. Того, що ну, це тут в місті, ти можеш собі щось тобі потрібно, ти пішов в хазяйственний там, господарчі товари, все, що треба, купив. От. Добре, коли є така можливість, що заказати через інтернет або виїхати десь в місто. І, там. А так, потрібно обладнати місце, де спати, де їсти, де в туалет ходити. От. І це все дуже часто під обстрілами, і це все потрібно робити так, щоб тебе не побачили ворожі коптери. І плюс такі, знаєш, людські між собою відносини, от така соціальна. От раніше був такий вислів, що армія – це школа життя. Я того теж не розумів, я в армії не служив. Думаю, ну що, яка там може бути школа, що там, чому мене можуть навчити в армії? Там? А тут уяви, коли от нас взвод, ми живемо, наприклад, по різних хатах, да, там, 5 людей в одній хаті, от ти живеш з 5 мужиками, яких ти знаєш там, ну, місяць, може 2, ну до того знав, да, до цього, зараз трохи більше. Кожен прийшов із своїм характером, кожен зі своїми звичками, той звик так, кожного які там свої бажання, які там свої настрої і так далі. І ти от в цій компашці ти проводиш 24/7, тобі немає куди від них подітися. І треба якось знаходити спільну мову, якось налагоджувати, знов-таки, побут, але він вже це спільний побут. А коли там ти з цими хлопцями там вже третій, четвертий місяць на бойових, ти не бачив дружину, не бачив дітей своїх, тільки от ті, ну, одні і ті ж на манежі, ті самі обличчя, от, то воно вже починає добряче крити. А в умовах, то ти тут не можеш. Ти, так, в цивільному житті можна, там, все, розвернувся і пішов, я з тобою не спілкуюся, а тобі з ними ще виходить на бойовий вихід. От такі от складності, дуже складно налагоджити між собою співвідношення. Але потроху обтісуємося і ми вже працюємо разом з хлопцями. Отак. Так що війна – це не тільки постріли, це ще і школа життя. Побут, школа життя, да, це соціальні відношення, дуже гострі. Це дуже все загострено. Давай повернемось до питання розвідки. Що тобі найбільше подобається у тому, чим ти займаєшся? Що тебе найбільш надихає у власній роботі? Розвідка – це трохи не те, що ми всі, що я собі уявляв, що люди уявляють. Ми бачимо по кіно, що розвідка – це такі, ну, спецназери, які тихо прийшли там. Ножем всіх зарізали? Так, да, всіх вирізали, там, вистрілили півбатальйону, коротше, все, повернулись щасливі і радісні назад. Насправді, ну, в мене також на початку це було, та і не тільки, мабуть, в мене, таке, да, дитяче бажання щось піти там десь, там, давайте ми, аби що, аби любою ціною, ну, щось зробимо. От. Але згодом прийшло розуміння, що завдання розвідки, да, є в розвідці завдання такі, як там наліт, засаду зробити, там, захопити щось там когось. Але перш за все це потрібно, це спостереження, збір даних. Потрібно зайти в сіру зону, певний час там пробуть, вижити, щоб тебе не помітили. Бо якщо тебе помітили, то тебе будуть намагатись знищити всіма засобами, всіма доступними засобами. Вони не пошкодують ні градів, ні танка, нічого. Вони будуть там маленьку ту групу крити, поки не роздовбають. От. Головне – зібрати інформацію, передати її. І воно, звісно, спочатку буває дуже така досада, що ти виконуєш дуже багато роботи, і ніхто не бачить. В принципі, як і снайперська робота, така сама, її не видно. І робота розвідника також, її не видно, про неї не знають. Це не штурмова бригада, яка викладає, ну, відео, знімає героїчно їх труд, там все, важкий труд у хлопців, тут, звісно, да. Ну і на них всі дивляться, як на героїв. Нас не видно. Ми тихо прийшли, тихо зробили справу і тихо пішли собі, і все. Але розуміння того потім, що завдяки нашим даним вдалося зберегти життя хлопців, вдалося провести якусь операцію, там, який-то наступ і так далі,
це дає впевненість, є відчуття виконаної доброї роботи, що ти потрібен, що це потрібно робити. От. І ця робота також небезпечна. Це не значить, що якщо ми нічого не стріляємо, не робимо, і нас там типу, спрятались і все. Ні, кацапи теж не дурні. Знаєш, було, ми працювали на Херсонщині, на позиції доводилось заходити по річці, по Дніпру на лодках. От саме момент заходу і виходу, оце, ну, мабуть, найнебезпечніші були, того, що ти найменше захищений. Ти нікуди не сховаєшся посеред річки. А дрони постійно літають, наводять. Там і FPV-дрони прилітали, і наводять міномети. І вже згодом потім от ті самі місця, де проходить десантування, евакуація, вони вичисляються, вони починають обстрілювати їх, пристрілювати. Все. І от одного разу, наприклад, ти розумієш, що ти тут зайшов, і кацапи чітко обозначили, що вони пристріляли ось цю територію. В них там з одного боку працюють засоби арта, там, з іншого боку там кілька мінометів. І от в них, знаєш, як от доба проходить, заступає нова зміна на чергування. І вони перевіряють пристрілку. Там. Ну, перевірили, ми бачимо, да, блін, нам звідси вийти буде важко. І ти вже знаєш, що там в тебе там, хвилина, може, максимум. Розвідник – це перший, хто натикається на якісь заміновані поля. Які... Тобто це людина, яка йде на територію. Наскільки вона, наскільки розвідник володіє взагалі ситуацією, розумінням, що там, як там, чи в повну пітьму? Ну, дуже часто в повну пітьму. Того, що дуже часто там і сапери не всі, ну вони ну, не мають такої інформації, ти ж не знаєш, що там може бути, як. Ніхто не приходить, перед тобою там поле, там, чи якийсь лісок, чи посадка, все. Воно за умовчанням вважається замінованим повністю. От. І нас, в принципі, ми тренуємось проходити такі місця. Це дуже складно. Ну, дай Боже, щоб ми всі підривались тільки на учбових мінах. Бо нещодавно на навчанні, да, я підірвався на учбовій. Вона так само хлопає, все, ну, тільки не наносить нікого ж. Але вищі це дуже неприємно все одно було. Будемо потроху завершувати наше спілкування, лімітований час, врешті-решт. Я тобі дійсно бажаю, щоб тільки на учбових і щоб твою роботу цінили. Дякую. Дякую.